Нарколабораторію на колесах запеленгували вінницькі даївці. Патрульні зупинили Кіа, щоб перевірити документи. У водія їх не було, та й пасажир помітно нервував. Інспектори оглянули автівку. В багажнику виявили приладдя для виробництва наркотиків. Чиї це речі? Не знаю. Чиї речі? Автомобіль ваш чи ні? Мой. А речі чиї в автомобілі? Я давав знайомому їздити. Експерти, які прибули на виклик, дістали з багажника зупиненої автівки пляшки з рідинами, колби, порошки, електронні ваги, міні-піч для сухого палива, а ще шприци та респіратори. З таким крамом столичні молодики подорожували від одного до іншого нічного клубу Вінниці. Це люди були самі київляні, з їхніх тів, які приїхали сюди до своїх знайомих в місто Вінницю, навчити виготовляти їх прекурсори і синтетичні наркотики. Вилучене приладдя та складові для наркотиків правоохоронці відправили на експертизу. Що ж до гастролерів, їм загрожує до 5 років позбавлення волі. Ірина Дідух, новини телеканал Віта.